Півтора кілограма подрібненої коноплі, ще частина свіжих заготовок з неї, а також препарати та прекурсори для подальшої обробки цієї речовини. На таку нарколабораторію правоохоронці наштовхнулися у Комсомольському районі. Виявили її в селі Дмитрівка у 51-річного місцевого мешканця. Я її з Афгана курив, в Афгані почав курити, до сих пор курю. Ймовірно, до смерті курити буде. Вона мені допомагає, тому що в мене контузія, живу тільки на таких лікарствах. Зараз інфаркт на ногах перенес. Через це підозрювані вже мали проблеми із законом за зберігання та розповсюдження наркотичних речовин. В настоящее время проводятся мероприятия по установлению всех лиц, причастных к деятельности данной указанной лаборатории, по результатам которой и будет направлено дело в суд. По факту преступной деятельности и выявленной нарколаборатории было открыто уголовное производство по признакам статьи 307 Уголовного кодекса Украины. За подібну протиправну діяльність законодавець передбачив покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.